У 2017 році в Україні стартував проєкт Міністерства юстиції та Агенції Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку «Я маю право». Головна мета – поширення юридичних знань, підвищення рівня знань українців про свої права у різних сферах життя, правової свідомості громадян та спроможності громад захистити свої права. Представники Головного територіального управління юстиції в Дніпропетровській області розповідають, що робити якісь висновки ще зарано. Однак деякі проміжні результати вже озвучити можна. Програми всі працюють досить ефективно. По рівню звернень, які надходять до Головного територіального управління юстиції в Дніпропетровській області, ми бачимо, що люди більш інформовані, тому що, звичайно, і інтернет-ресурси дають багато інформації про права, багато державних органів, органів місцевого самоврядування впроваджують свої окремі програми проведення правової освіти населення. Всі юридичні знання, які поширюються в регіоні, вони знаходять відгук у громадян, роблять їх більш досвідченими і більш сміливими в відстоюванні своїх прав. Звертаються громадяни, ну це зовсім селяни, наприклад, то вони вже більш опізнані, ніж були раніше. Ось взять, каже, колишній рік прошедший, який пройшов. Ну, порівняння з 14-м, то це зовсім фонтану, як кажуть. Але ж люди вже знають, куди звертатися, як звертатися, до кого. І ми є в області, і в Україні модераторами цього.